іде в зелено, а занадто променеда. Ей, розлізти сигурата, свистіти на барбата. Зраду скледе всічки хора, так за зеленава двора. Міліс пролетен це буде, і пчелі, і пеперуди. Колко мило і богата, ціла земля цвета земля. Озерчо то вече пеє, а над нашите главички прилетяха ляставички. Ти дечіца беже, мартинички да вивеже, де сте білі і червені, като сленство заслені. Всички майки і дечіця, і два дружні зарочіця, та з баба гілобіча, і добро даєм направи, де сте живі, де сте здраві, збяв з червен конець гікіча. Никак, никак не е лошо, но си здраве в 300 коша. Кое е тази баба? Сугира Штергел с блага вест снесе. Снове. Снове. Тръгна от далечен юг и пристига вечер тук. Да ви каже трака-трак, че дошла е пролет пак. Литва пролет хубавица, католека, волна птица, през ливади и поляни, и горички разлюляни, и навред кедето мина стана пролетна градина. Цехнаха цветя чудесні, птиці те запяха песні, всякі ручі за волбука, куковица та закука, стенки, пергові, крачета, хукнаха в ліса сарнета, тая пролет хубавица. Кратобяла чудна птиця, ні гостувана зім'ята, радва птиці те дитята, катамайка в лісові дитя цілова всяко цвєті. Трепне свіжий листак, це з чедер от сіна свіла, руса пролят ще та пак. Спіра над горі те гес, спіри слід полятача і розтваря сік. Всякі прести, найсунливіце цвета, біга гуглічка і трепка, біга гуглічка і трепка. Пиши так. Няма ще дитя. Такими дітьми в класі являються. Вот я сейчас зачитаю этих детей, и каждому из этих детей подарю вот такую вот книжку. Твоя Павлик Печер. Павлик, браво на тебе. Я тебе желаю, Паша, чтобы ты читал как можно больше книг. Ты же знаешь прекрасно, кто много читает, тот много знает. Да. Я хочу подарить книжку Ксении Недовой. Тоже много читает и, естественно, прочитала больше 100 слов. Сколько, Ксения? 126 слов. Молодец. Это достижение. Да. Я хочу подарить книжку Полине Марьян. Полина, молодчина. И еще одну книжку я хочу подарить Саше Серебринской. Да. Она, извините, пожалуйста, она тоже прочитала больше 100 слов. Молодцы эти дети. Я вам желаю успехов и читать как можно больше. Давайте дружно всем похлопаем. Молодцы.